Доброго дня, шановні українці! Сьогодні Україна відзначає День державного прапора, завтра День Незалежності і півроку героїчної боротьби проти російських загарбників. Хоробрість, жертовність і сила українського духу – те, що ми завжди знали про себе. І протягом 6 місяців це бачить увесь світ. Український прапор став символом свободи. Від Ванкувера до Велінгтона, від Сантьяго до Токіо – наша боротьба за власну свободу і незалежність надихнула весь світ. Ми об'єднані, сильні та мотивовані перемогти. Попри всі труднощі та виклики, ми знаємо, що переможемо. Адже знаємо, за що боремося. За свою історію, за свою землю, за свою свободу, за своїх дітей і майбутнє для багатьох поколінь українців. 180 днів повномасштабної війни показали, що ми можемо перемогти ворога. Ми продемонстрували стійкість на інституційному рівні, ми втримали керованість державою і всіма ланками управління. Для Кабінету міністрів України у цей період ми визначили 5 стратегічних завдань. Вони і надалі будуть визначати нашу роботу до остаточної перемоги. Перший ключове – це фінансування армії та оборони нашої держави. Друге – це виплата всіх соціальних зобов'язань та соціальний захист тих, хто цього потребує. Третє – це макроекономічна стабільність та перебудова економіки на рейки воєнного часу. Четверте – активний рух у площині європейської інтеграції. П'яте – підготовка масштабного плану відновлення України та реалізація програм швидкої відбудови. Від початку повномасштабного вторгнення Росії витрати державного бюджету склали майже 1 трильйон гривень. З них більше ніж 420 мільярдів гривень було витрачено на оборону та безпеку нашої країни. Тобто більше 40% всього, що ми витрачали з державного бюджету – це потреби армії. 288 мільярдів гривень – на зарплати військових, 135 мільярдів гривень – на придбання і ремонт військової техніки, закупівлю боєприпасів та продукції оборонного призначення. Сьогодні українці свідомі як ніколи. Український бізнес, українські громадяни, попри складнощі, сплачують податки, адже знають, так вони допомагають армії та нашим військовим. Інші видатки держави фінансуються за рахунок допомоги наших міжнародних союзників та запозичень через військові облігації. Також разом із Національним банком нам вдалося забезпечити макроекономічну та макрофінансову стабільність. Україна не впала у прірву галопуючої інфляції. Девальвація гривні до долара також відбулася в межах світових тенденцій. Спільна робота нашої команди на чолі з президентом Володимиром Зеленським дозволила залучити понад 14 мільярдів доларів зовнішнього фінансування від союзників України. До кінця року ми плануємо отримати ще від 12 до 16 мільярдів доларів. Паралельно з цим ми обговорюємо можливість започаткування нової великої програми з Міжнародним валютним фондом. Також більше 5 мільярдів доларів буде заощаджено для бюджету та українських громадян завдяки успішним перемовинам, які уряд провів із зовнішніми кредиторами. Україна відтермінувала сплату зовнішніх боргів щонайменше до 2024 року. Кредитні, податкові, регуляторні стимули разом з іншою точковою допомогою дали змогу втримати економічний фронт. Як наслідок, зараз до роботи повернулось більше як 80% підприємств. Уряд допоміг переїхати понад 600 компаніям у безпечні регіони, де вони відновили виробництво. Нам вдалося на більш ніж 80% засіяти минулорічні площі сільськогосподарських земель і почати жнива. Енергетична і банківська системи стабільно працюють. Що тепер на порядку денному? Нарощування експорту та нова логістика, в тому числі через Дунай та нові пункти пропуску на західному кордоні. Реалізація програми грантів для бізнесу є робота. Стимулювання попиту на українську продукцію, зменшення регуляцій та максимальна діджиталізація всіх процесів у взаємодії держави та бізнесу. Митний безвіз із ЄС. Розвиток індустріальних парків. Енергетична стабільність та проведення опалювального сезону. Подальше скорочення некритичних видатків державного бюджету. Приватизація державного майна. По останньому пункту маємо сьогодні урядову постанову, яка дозволить активно запустити процес малої приватизації з 1 вересня. Скорочуються терміни проведення повторних аукціонів, а також процес передачі майна їх переможцю.
Об'єкти будуть приватизовуватись одразу з необхідними документами. Покращується методика визначення вартості, що дасть змогу забезпечити справедливу ціну і пришвидшить процес проведення аукціонів. При цьому принципи прозорості та відкритості залишаються ключовими. Уряд також виконував та продовжує виконувати всі свої соціальні зобов'язання. Пенсії були проіндексовані, зарплати вчителям та лікарям виплачуються в повному обсязі, субсидії платимо, тарифи на тепло заморожені до кінця опалювального сезону, більше 30 мільярдів гривень було виплачено в межах програми «Єпідтримка» тим, хто втратив роботу в перший період війни. Запущено виплати для внутрішніх переселенців. Підтримка наших міжнародних союзників проявилась не лише в наданні зброї та прямому фінансуванні бюджету. Україна отримала потужний політичний сигнал щодо перспективи вступу в Європейський Союз. Статус кандидата на членство в ЄС – це дійсно епохальне рішення. Попередня багатомісячна підготовка дозволила нам швидко інтегруватись в енергетичний простір ЄС та приєднатись до європейської енергомережі. За неповні 2 місяці держава заробила 2 мільярди гривень від експорту електроенергії в Європу. І це лише початок. Потенціал – 70 мільярдів гривень на рік. І більше. З червня нам вдалося добитись, аби ЄС скасував всі мита та квоти на український експорт. З липня запрацював транспортний безвіз. Ми продовжуємо активно імплементовувати європейське законодавство і вже виконали близько 70% угоди про асоціацію з ЄС. До кінця року буде запроваджено митний безвіз. Далі – промисловий та цифровий. Інтеграційна робота не припинялась ні на день. І вже до кінця 2024 року ми плануємо повністю бути готовими вступити в Європейський Союз. Це наш ціннісний і цивілізаційний шлях. Останній, не менш важливий пункт роботи уряду в ці півроку – розробка системного та деталізованого великого плану відновлення України. На початку липня цей план ми презентували в Лугано. 750 мільярдів доларів, 8 років трансформації та модернізації нашої економіки та країни. На виході завдяки цьому плану ми отримуємо зовсім іншу якість освіти, медицини, економічних можливостей, енергетики, інфраструктури та низки інших речей. Водночас цей план передбачає і швидке відновлення регіонів, відбудову критичної інфраструктури, допомогу громадянам та людям на деокупованих територіях. За останні місяці уряд додатково виділив на підтримку регіонів більш ніж 8 мільярдів гривень. Вже зараз ми працюємо з міжнародними партнерами, аби вони напряму брали участь у відновленні та розвитку окремих регіонів і принесли свій унікальний досвід під час цієї відбудови. Ми сформували чітку і зрозумілу візію, як Україні стати успішним та заможним членом Європейського Союзу. І цей план ми обов'язково реалізуємо повною мірою після перемоги. 180 днів тому життя нашої країни та кожного українця повністю змінилося. Кремлівський режим мріяв захопити та знищити Україну. Росія вважала, що День Незалежності України в 21-му році ми відзначали востаннє. Але стійкість нашої держави, єдність народу, сила української зброї та хоробрість нашої армії допомогли нам не просто вистояти, але й стати сильнішими. Ми звільнимо всю нашу Україну. Ми переможемо, і ще багато поколінь українців будуть відзначати День прапора та День Незалежності в єдиній, сильній, щасливій та мирній Україні. З вірою в Збройні Сили, з вірою в Бога, ми продовжуємо нашу боротьбу до повної перемоги. Слава Україні!